на колишньому середовищі, вона ніби себе дотримує. Пройшла сесія. Люди трошки обурені тим тою постановою Кабінету міністра, яка вчора була. Ви знаєте, тому що в курсі перший, хто знає 100%, це голова адміністрації обласної і перший заступник. До речі, хто не знає, це перший заступник голови Закарпатської державної обласної адміністрації Гетьманенко Олексій Олександрович. Мирослав Золтанович, я думаю, що теж всі познають, бо сьогодні вже бачили. Це представники області. Ну, всі інші ми тут на районі. Значить, дивіться, ми приїхали для вас, щоб пояснити ситуацію. Ви, напевно, всі знаєте нашу позицію, яку ми, як обласна державна адміністрація, подали на затвердження в Кабміні. Ну, знаєте точно, Мирослав Зонтанович, теж знає. І з нею ви, напевно, згодні і рахуєте її за нормальність, так? Тобто нема питань по цьому питанню. Чи в силу певних якихось спекуляцій, певних осіб, яких ми до кінця ще не знаємо, але можемо собі догадуватися, і ви, напевно, також, бо ви люди, які тут живете, і, напевно, розумієте... Знаємо, звичайно. Значить, наше завдання, ми вчора, розуміючи цю ситуацію, звернулися окремо до прем'єр-міністра, звернулися в Мінрегіон. І це питання буде. Тобто ми робимо все для того, щоб вернути ту частину, яку ми подавали як обласна державна адміністрація. Тому що та позиція наша, яку ми подали, є узгоджена між населеннями, між громадами, між політичними силами. Тобто вона є нормальна і зрозуміла. Що це подяка за ту плідну працю, яку дійсно ми робимо і відокремлюють обласну адміністрацію від Буського району. У нас є загальні общі цілі. Ми краще тут розуміємо, знаємо, як кому жити разом, а кому окремо. Правда? Так. Чи не хтось там десь? Звичайно. Там, в силу якихось причин. Тому дякую вам за нормальну позицію, що ви там не робите там кіна такого, людям не створюють окремих проблем. Можете бути спокійні, що ми будемо відстоювати інтереси громади і впевнений, що буквально декілька днів це буде підтверджено новою дійсною. От десь така ситуація. Ми дякуємо. Дякую. Ми дуже дякуємо за це. З вашого дозволу просимо людей розійтися. Так, навіть треба. Тобто кожного є свої задачі. І сподіваємося, що нам більше не прийдеться сюди виходити. Тільки щось з якихось корисних речей. Приємно. Да, з корисних, звичайно. Лишківська селищна голова. Дуже бурхлива реакція лишківчан на постанову Кабінету міністрів. І люди в шоці. Я сам в шоці. І того, всі ми в шоці. Ви пройшли колосальний шлях по добровільному. Ви пройшли всі щабелі законно добровільного об'єднання. І мати маємо свій результат. Я вам скажу, вам, напевно, на сесії вже мали показати розпорядження підписане. Так. Про те, що ми визнаємо і подаємо вас як повноцінну команду. Об'єднану територіальну громаду спроможну. Все, дякую вам і працюємо. Дякуємо, Гарри. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. Цю позицію сьогодні донесемо. Ярослав Іванович буде свідок до губернатора ще раз. Зараз на 14-ту годину маємо зустріч у голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Тобто сільські голови, керівництво районної ради, обласні і районні депутати йдуть на зустріч. Мешканці села Вілята Новошкова теж будуть присутні. Якщо хочете каміньом покидати голову ради, бо я можу за себе говорити, давайте важніть іду за заступником.